І на фронті, і в тилу сьогодні виповнюється 31 рік із дня створення Служби безпеки України. На рахунку СБУ сотні бойових і спеціальних операцій у найгарячіших точках України. Після початку повномасштабного вторгнення співробітники служби викрили більш як 600 російських агентів, які мали дестабілізувати ситуацію зсередини. Також СБУ впевнено тримає кібероборону, оперативно запобігає загрозам у національному інформаційному та кіберпросторі. Окремим напрямком роботи СБУ стало документування доказів воєнних злочинів РФ на території України для пред'явлення в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Про високу якість роботи СБУ говорять і дані соціологічних досліджень. Так, за даними досліджень Центру Розумкова, служба має найвищий рівень довіри громадян за всю історію існування. Їй довіряють аж 74% українців.